починаємо із Запоріжжя, із Металурга. У воротах Максим Старцев, номер перший. 22-й капітан команди Віталій Лисинський, 20-й Павло Пашаєв, 17-й Андрій Цуріков, 8-й Олексій Курілов, 25-й Ігор Жураховський, 3-й Саша Баніш, 7-й Владислав Кулач, 24-й Руслан Платон, 80-й Валеріана Кміля, 88-й Адекола Орелесі. Головний тренер команди Анатолій Чац. Ну і що ж, будемо поступово переходити до складу одеситів. У воротах Євген Пас. Захист чорноморця. Ну давайте не по лініях, а все ж таки по номерах. Так, 11-й Євген Смірнов, 14-й Євген Мурашов, 16-й Артем Філімонов, 25-й Євген Мартиненко, 32-й Сергій Петько, 39-й Денис Васім, 42-й Йован Крнета, 51-й Владислав Щетінін, 94-й Олег Данченко і 99-й Вадим Яворський. Головний тренер, ні, навіть так, старший тренер команди Олександр Бабич. А Кулач приймає м'яч. І пробиває Кулач, вступає в гру Євген Паст і забирається м'яч. Перший більш-менш небезпечний момент, знову перехоплення і знову Кулач. Тепер вже вривається у штрафний майданчик, виходить на оперативний простір, затягнув чи ні? Кутовий. Кутовий сигналізує арбітр. Активно Кулач розпочав цей поєдинок. Ну десь можна було про це говорити, з огляду на те, що все ж таки там грає молодий Щетінь. Недосвідчений, недосвідчений. Ще нещодавно ЗНО здавав, а сьогодні вже захищається проти прутконого Кулача, прутконого Пашаєва. На переливку буде молодому захисникові. Навіс на ближнього. Кулач головою скидає на дальню сіку. Удар по воротах. Платон пробиває, якщо не помиляюся. Не знаю, наскільки награне, але прогавили. Ось це підключення Платону на дальню стійку. Захисники чорноморця. І як наслідок, Металург вже мав нагоду відкривати рахунок у сьогоднішній зустрічі. І знову Кулач. Знову він один з найкращих. Це так, якщо повертатись до розмов про невдалий пас. Який невдалий пас відкрився в чорноморця. Суріков перехоплення. В розріз віддавав Цуріков. Кулач! Удар по воротах! І міг Кулач відкривати рахунок. Не зустрічав ніхто сьомого номера запорізького Металурга. Ну і ось вона заміна. Не встигав Філімонов накрити Кулача. Це награне, безумовно. Пробував форвард, єдиний номінальний Яворський. Підключає партнера. Удар по воротах! Платон пробивав. І знову через правий фланг. Знову звідти йде гострота. Олександр Іванов. Філімонов. Його передача на форвардів. Удар по воротах! Ось це несподіванка. Це Васін підключився. Васін проти Пашаєва. Скільки таких матчів так на двосторінках вони зіграли Закарпати? Макс, спокійно, один. Навіс, і тут Старцев спокійно м'яч виходить, забирає. Знову ж таки навіс від Васін. Яворський поборовся, виграв боротьбу Лисицького, і Васін на підбиранні не став нічого діяти з проекцією на майбутній сезон. Перехоплений у центрі поля Гвілія грає точно на Цуріка. Цуріков на ударній позиції підключає Гвілію у штрафному майданчику. Удар 80-го номера Металурга. Вище моріт запускає м'яч півзахисник запоріжців, але знову-таки визначаємо небезпеку, яка йшла від цього півзахисника. І буде певний вимог Цуріков, тому що на лівому фланзі мчить вперед, є перед ним простір. Цуріков м'яко накидає на коло. І ще так не злочинно закінчилося, хотів сказати. Ось тепер закінчилося ударом Гвіні. Пас врятував свою команду. І епізод, який створив Цуріков. Те, про що ми говорили. Щільно проти нього грає Кутас, але коли Цуріков виходить в удар по воротам від Яворського, куди ж ти б'єш? Ну можна казати так, що у Васіна передача не вийшла. Безумовно, можна. Тут Лисицький дограв до останнього і заблокував. Лисицький, Дащенко оббігти Лисицького може. Йому це до снаги, натомість грає у центр. Удар по воротах від Васіна не точно вище.
Ну, нарікати тут Васі може тільки на себе, хоча ситуація була не з легких. З точки в точку тут намагався покласти. І ледь не вертикаль таку формують три гравці центра поля чорноморця. Грачишкін, потім Філімонов, потім Смірнов. Хоча зрозуміло, що все це може трансформуватися в залежності від ситуації. Данченко з правої ноги не вишуватиме зі стандарту. Виносить м'яч гравці Металурга. Роблять це повторно. Тут боротьба на половині поля. Та що там на половині поля? Поблизу воріт теж. Ух, який епізод ще й набув Яворського. Ну ось нав'язали боротьбу. Поблизу воріт, поблизу штрафного майданчика гравці чорноморця і одразу небезпека. Момент Васіна та Яворського з тієї ж самої категорії, насправді. Він не щастить тут Яворському. І знову він не зміг зловити м'яч. Ну, насправді, не зміг. Не знаю, як далеко вкидає пас, та вихід Яворського майже вічнавіч. Яворський мчить до воріт суперника. Яворський! Поперечина! Ну, тут же до церкви. Якби це взяття воріт відбулося, це був би голий мені паста. Неймовірно вкинув рукою в найкращих традиціях Петра Шмехеля. І Яворський, в принципі, робив все правильно. Побачив він, що старце вже вийшов. Побачив, що скорочує кут обстрілу досвідченого голкіпера. І відчував він важке дихання Гавриша. Мартиненко, Кринета, Смірнов вже у штрафному майданчику, там і Яворський. Грачишкін навішує на дальню сітку, удар. Не сильно і Кволо. Старцев все бачив, все контролював. Ну і повтор виходу віч-навіч на 4 ока від Яворського. Спроба навісу на дальню стійку, удар поворота головою від Слінкіна, не завершується, так ось тепер завершується. Старцем не розуміє, як Слінкін там опинився. І не розуміє, найголовніше, чому проти нього ніхто не грав. І, в принципі, чорноморець у таймі другому вирівняв становище на футбольному полі після того, як все ж таки поступився у таймі першому.